Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про вибори до парламенту. З нами заступник голови Дніпропетровської обласної ради, кандидат у народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Мгерн Куюмчан. Я вас вітаю. Вітаю вас. Власне, перше питання. Лідер вашої політичної сили Юлія Тимошенко напередодні подала позов до окружного адмінсуду Києва щодо перерахунку пенсій. Це підвищення пенсії до 3 994 гривень, тобто до прожиткового мінімуму. Які будуть наслідки рішення суду, якщо воно буде позитивне, якщо воно буде негативне? Дивіться, ну, по-перше, ми і наша політична сила вже маємо певний досвід боротьби в судах за відстоювання прав людей, які не вдається відстоювати, наприклад, в стінах Верховної Ради чи в стінах інших державних органів. І дивлячись на те, що ми вже виграли і першу, і другу інстанцію судів з приводу того, що тарифи на газ для населення нараховувались несправедливо, дивлячись на це, тобто те, що у нас є така практика, я вважаю, що ми можемо абсолютно виграти і цей позов. І якщо ми цей позов виграємо, то це може означати мати декілька наслідків. Тобто перший наслідок – це те, що потрібно, держава повинна бути, зреагувати на це рішення суду і перерахувати, тобто підвищити пенсії мінімальні. А друге – це те, що, можливо, запуститься певна ланцюгова реакція, і за період, коли пенсіонери отримували, значить, пенсію нижче прожиткового мінімуму, за цей період суд може зобов'язати перерахувати всі пенсії, да, людям, які недоотримали їх за той час, коли діяли ці документи, за якими вони отримували ту мінімальну пенсію, яку отримували. На ваш погляд, пенсія, якщо буде позитивне рішення, 3 тисячі для більшості громадян – це достатній рівень забезпечення? Звісно, ні. На мою думку, і на думку нашої команди, економісти, які брали участь у розробці нової економічної стратегії України і нового курсу України, вони вирахували, що мінімальна пенсія повинна складати 4 тисячі гривень. І ми, і наша команда буде сьогодні працювати над тим, щоб ця пенсія становила мінімум 4 тисячі гривень. Але є певна компромісна домовленість між політичними силами. Це «Слуга народу», «Батьківщина» та «Голос». Якщо вони створять коаліцію у Верховній Раді, то терміново і дуже, дуже швидко вони домовилися, тобто ми домовилися, значить, привести цю мінімальну пенсію до рівня мінімального прожиткового мінімуму. Так? Це 3094 гривні. Але ми вважаємо, і економічно обраховані, і, значить, обосновані мінімуми – це 4 тисячі гривень. Так, ну давайте поговоримо з вами про місцеві ініціативи «Батьківщини» щодо річки Дніпро. Ви занепокоєні, я думаю, як і більшість наших містян, її станом. Чому саме екологія? Чому команда Дніпра, яка йде до парламенту, особливу увагу приділяє питанням екології? Дивіться, коли наша команда писала новий курс України, ми в той же час запустили компанію і серію консультацій у місті Дніпрі для того, щоб розробити певну нову економічну і іншу стратегію розвитку міста Дніпра. І при спілкуваннях з людьми ми виявили, що є дві фундаментальні проблеми, якими недостатньо дієво займаються в нашому місті. І це перша – це екологія, і друга – це благоустрій. А також ми виявили ще декілька важливих проблем. Це захист і збереження культурно-історичної спадщини на нашій території.
Тому ми в цих трьох напрямках дуже серйозно почали дослідницьку певну діяльність і виробітку певних кроків конкретних, що робити для того, щоб в цих галузях покращити ситуацію в місті. Якщо ми кажемо про екологію, то ми разом з експертами-екологами виїхали, декілька днів ми на це поклали і дослідили повністю всю проблематику питної води в Дніпрі. І ми виявили декілька дуже серйозних джерел забруднення нашої річки. Перше джерело, яке варто зазначити, це джерело, яке надходить з західного Донбасу. Це викиди шахтних вод, які по річці Самара потрапляють у річку Дніпро. Тобто вони дуже серйозно посилюють солоність води у Дніпрі. І наразі в деяких місцях, коли впадає Самара у Дніпро, ми маємо солоність 4 проміли. Це дуже серйозна історія, і вона збільшується. Якщо ми проаналізуємо солоність, наприклад, Азовського моря, то ми там побачимо 12 проміли. Якщо солоність дойде до 7, 8, 9 проміли, то ми в нашій річці зможемо вирощувати пілінгаз, але не традиційні види риби, яку там традиційно, яка живе в річці, да, там товстолоб, карась, карп і так далі. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що шахтні води не відстоюються за технологією. Вони відстоюються дуже швидко. І якщо немає контролю в Павлограді за цими речами, навіщо виробникам вуглю, навіщо їм збільшувати свої відстійники, якщо вони можуть просто зменшувати час відстою цієї води. Друга серйозніша проблема, якщо ми теж говоримо про промисловість, це те, що деякі металургійні заводи прямо на території міста роблять викиди своїх шлачних вод. Тобто вони остужають шлак, а потім цю воду викидають через ливневу систему міста в річку Дніпро. І ми всі ці кадри маємо. Ми засняли прямо, як ця вода потрапляє у річку Дніпро. Контраст страшний. Вода така, як кольору, я не знаю, іржі. І п'ятно, яке ми знімали, воно десь приблизно було завбільшки 40 на 500 метрів. Да? Тобто в той момент, коли ми ці зйомки здійснювали. Прямо навпроти цього викиду знаходиться Ломівський водозабір. Це одне з місць, де водоканал здіймає воду для того, щоб переробляти її на питну. Але за технологією ми знаємо, що там немає ніякої очистки, окрім хлорової. Тобто ніяким чином ці тяжкі, важкі метали, які потрапляють у воду, вони не можуть бути хлором відділені або деактивовані, і це потрапляє до нас у крани, і ми п'ємо цю воду. І кипятити її, що хочеш з нею роби, але цю воду, ці важкі метали люди будуть пити. Що пропонує Батьківщина в цьому контексті? Давайте я ж до кінця докажу, раз ми вже торкнулися цієї теми. Третє – це річка Гнилокіш, яка знаходиться на Фрунзенському, куди скидують просто мусор відкрито туди, скидують людські нечистоти туди. І ця річка теж потрапляє прямо в річку Дніпро. Да? І Діївські плавні, які вже давно померли. Там все заросло камишом, десь приблизно 200 гектар цього камиша на сьогоднішній день там знаходиться. І там немає жодної живої істоти, бо проточність води зупинилася. Потрібно на сьогоднішній день робити три речі. Перше,
це посилювати відповідальність за викиди відходів і взагалі за поводження відходами для великих промислових підприємств. І недостатньо, на мій погляд, просто Мінекології направити до одного з міст в нашій області, а забути про те, що є у нас ще Дніпродзержинськ, місто Дніпро і так далі. Тобто цим потрібно системно займатися. А системно це означає, потрібно прийняти низку законодавчих ініціатив та дуже серйозно збільшити санкції для промислових підприємств за неналежне поводження з відходами. Друге, це потрібно дуже швидко поновити проточність води в Дійовських плавнях. Бо це дуже серйозне джерело для підтоплень населення у Дійовці, Сухачовці і так далі. І якщо ми там поновимо проточність і покосимо Комиш, то ми десь приблизно на 60% вирішимо проблему затоплень. І ливньові системи міста. Вони не мають жодної ані механічної, ані іншої очистки. І ми вже бачимо, що в центрі міста Дніпра з'являються мусорні острови. Ми теж це показували. Я, наприклад, жодного разу до цього, як експерти-екологи нам показали на мусорний остров прямо в центрі міста Дніпра, я жодного разу його не бачив. Але ливньовка вже там зробила таке чудо, що з-під води в нас торчить вже остров, який складається з будівельного мусору, пластику, і паперу, і так далі, і так далі. Тобто наша концепція в тому, щоб ці проблеми системно вирішувати. І не точечно, наприклад, там прийти, прибрати цей мусорний остров. Ми його приберемо, завтра він з'явиться знов. Потрібна система відповідальностей для, наприклад, комунальних структур місцевих, для промислових підприємств і для персонально відповідальних чиновників і посадових осіб, для того, щоб такі речі просто не з'являлися. Ви вже згадали про майбутню коаліцію, можливо, це «Слуга народу», це «Батьківщина», це «Голос». Але все-таки, якщо говорити про певні програмові засади, у вас є розбіжності по окремих пунктах. Це медицина, це тарифи, це земля. У чому ці розбіжності полягають? По пунктах проговоримо. По-перше, по землі. Наша партія вже давним-давно каже про те, що мораторій на продаж землі не можна знімати сьогодні в Україні, тому що в нас немає продуманого законодавства і механізму для того, щоб забезпечити, щоб ця земля працювала на людей, а не на олігархічні групи і латифундистів, на великі агрохолдинги. Це перша ключова розбіжність, бо нові політики вони вважають, що потрібно знімати мораторій на продаж землі і чи не там вже завтра починати продавати українську землю. Ми проти цього. Друге, це медицинська реформа. І «Голос», і «Слуга народу» підтримали сьогодні діючу медичну реформу, і вони вважають, що робота міністерства Уляни Супрун, вона там дуже добра, і цю реформу потрібно продовжувати. Ми проти цього, ми вже тисячу разів пояснювали, що єдиний шлях в Україні, який може бути реалізований, це сучасна страхова, обов'язкова страхова медицина. І це досягається лише за рахунок перерозподілу, правильного перерозподілу тих коштів, які на сьогоднішній день витрачаються на медичну галузь, більш ефективного перерозподілу. І третє – це тарифи. Тобто ми абсолютно точно обґрунтовуємо, що тарифи на газ, а також як наслідок це на гарячу воду та на тепло, вони завищені, десь приблизно в
20-30 разів. І нам цей газ українського видобутку продають з рентабельністю в 300 майже відсотків. І ми вважаємо, що цей газ, український народ, який є за конституцією власником цього газу і надр, повинен утримувати його за рентабельністю в 30% і ціна повинна складати 3,50. І ви знаєте, що ми виграли два суди, в яких суддя чітко зазначив, що ціна на газ, за яким українське населення утримує його там, за 7 на сьогоднішній день 70 з чимось копійок, вона є необґрунтованою. Да? Тобто вона просто є необґрунтованою. І тому ми вважаємо, що це ці три пункти є ключовими речами, які сьогодні є в інтересах людей, і ми будемо відстоювати ці питання. І я хотів би наостанок повернутися, наприклад, до ринку землі, да? І сказати, що ми повинні будувати в Україні ринок землі на прикладі, наприклад, Франції. Да? У них ринок землі відкритий з там, після воєнного часу. І цей ринок землі регулюється спеціальним регулятором САФЕР, куди ми, наприклад, їздили парламентською делегацією, їздили для того, щоб отримати їх досвід. Середня ділянка фермера у Франції. А Франція, ви знаєте, що друга в Європі за кількістю, да, земель сільгоспвиробництва в Європі після України. Да, тобто ми приблизно однакові за розміром нашим. Складає 61 гектар. Да. У нас середній фермер в Україні має 1000 гектар, а може і 3. А є такі фермери, які мають і 500 тисяч гектар. Ну, якщо Петра Олексійовича Порошенка можна назвати фермером. Тому, якщо не буде в Україні такого регулятора, як в Франції САФЕР, який зможе захищати інтереси фермера, який не допустить спекулятивних речей у ринку землі, то в такому разі, я думаю, що можна буде відкривати ринок землі. Тобто розбіжності є, але парламент – це така штука. Тобто, чому ця коаліція можлива при таких розбіжностях? Що є декількарівневий діалог у парламенті, да? І особливо у коаліції, яка твориться. Тобто, діалог відбувається на рівні голів фракції з президентом, на рівні комітетів, коли в комітетах, тобто, обговорюються вже на фаховому рівні певні речі, між депутатами. Да? І тому я абсолютно впевнений, що так як ми володіємо цими питаннями фахово, і ми маємо тобто, партнерів, друзів і спеціалістів, які знаються, наприклад, на ринку землі у Франції і так далі, ми зможемо запросити цих спеціалістів і довести нашим колегам з по коаліції майбутній, і в тому числі і пану президенту, що потрібно діяти з розумом в цих питаннях. І потрібно діяти так, щоб інтереси людей були захищені. І, звісно, наша команда буде допомагати президенту. Ми з самого початку це заявили, що ми станемо пліч-о-пліч з командою нового президента і будемо допомагати йому реалізовувати нормальну політику в нашій державі для того, щоб міняти цю корумповану систему, бо вона всім вже набридла. Ну, все-таки ви сказали, що коаліція – це певні домовленості, це певні перемовини, і, зрештою, це коаліційна угода. Якщо, скажімо, «Слуга народу» чи «Голос» все-таки будуть дуже сильно відстоювати позицію протилежну до вашої щодо тієї ж позиції по землі, щодо ж тієї позиції по медицині, чи будете ви вступати в коаліцію, чи будете до останнього відстоювати дивіться, те, що обіцяєте? Коаліційна угода, вона формується вже на базі того діалогу, який починається в новому парламенті. Тому я впевнений, що ми будемо до останнього намагатися їх, тобто наших колег, нашим колегам донести
ту правильну, єдину правильну позицію на сьогоднішній день, яка є на базі нашого досвіду. І в коаліційній угоді ми доб'ємося того, щоб не було цих питань з приводу продажу землі і медицини, і тарифів. На протязі всієї кампанії звучить таке гасло, що вибори до парламенту – це вибори в першу чергу прем'єр-міністра і взагалі складу уряду, всього уряду. Які, на вашу думку, шанси зайняти це крісло, цю посаду у вашого лідера Юлії Тимошенко? Дивіться, ну, якщо ми візьмемо останні та й будь-які соцдослідження, то ми побачимо, що український народ вважає Юлію Володимирівну однією з найкращих прем'єр-міністрів за всю історію нашої держави. І досвід Юлії Володимирівни, я думаю, безперечно, буде дуже корисний Україні. Тим більше, що ми останні 5 років, наша команда, потратила на те, щоб розробити дуже серйозну покрокову програму, як за 100 днів вивести Україну на абсолютно інший рівень розвитку. Тому тут повинні вже будуть вирішувати депутати. І чим більше буде депутатів від «Батьківщини» в новому парламенті, тим більше шансів буде на те, щоб Юлія Володимирівна стала прем'єр-міністром. Це ж очевидні факти. Тому, якщо люди нас підтримують, якщо люди проголосують за «Батьківщину» і в парламент зайде достатня кількість депутатів від «Батьківщини», і нам вдасться сформувати коаліцію, значить, дій насправді з новими політиками, то я впевнений, що Юлія Володимирівна буде прем'єр-міністром. Але слід сказати, що від Зе-команди, зокрема від пана Разумкова, який йде першим номером у списку «Слуги народу», звучать різні припущення щодо посади прем'єра. Навіть звучало прізвище діючого прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Як ви ставитесь до таких заяв? Ну, я ж кажу, коли у людей немає досвіду, вони кидаються від одного питання до другого, від одного припущення до іншого. Але я впевнений, що все приходить з досвідом. І коли нова команда президента розбереться в ситуації і почнеться парламентський діалог, то вони зроблять правильний вибір і підтримують Юлію Володимирівну на посаду прем'єр-міністра. Ну, ви сказали, що, в принципі, посада прем'єра, той чи інша людина її займе, залежить від того, скільки депутатів зайде. На який відсоток ви розраховуєте, скільки депутатів має зайти Дивіться, від «Батьківщини»? Я, наприклад, йду 34-м у списку «Батьківщини». Ми вирахували, що якщо ми повторимо президентський результат, тобто всі ті люди, які голосували за нас на президентських виборах, просто проголосують за нас, значить, на цих виборах, у нас лише по списку зайдуть 41 депутат. Якщо це станеться, то це вже дуже серйозна сила для формування, значить, Кабінету міністрів. Але у нас є дуже сильні також мажоритарники в різних областях України. І ми розраховуємо, що зайде ще по мажоритарним округам ще певна кількість людей. Тобто фракція буде сильна. Ось ви згадали щодо мажоритарників і щодо партійного списку. Власне, в неділю, коли дніпряни прийдуть на виборчі дільниці, вони отримають 2 бюлетені. Як їм розібратися, за кого голосувати? Скажімо, за партію, я думаю, що більшість вже визначилась. Як бути з мажоритаркою, що це таке взагалі для наших глядачів, можливо, хтось не розуміє? Все просто. Мажоритарник – це певний представник округу у Верховній Раді України. Я би радив би нашим виборцям голосувати виключно за того мажоритарника, який йде від «Батьківщини». Тому що, якщо мажоритарник один в парламенті, це 450, він один з 450. І абсолютно незрозуміло, яким чином він буде відстоювати інтереси, значить, свого округу, значить, будучи одним, не будучи в коаліції і так далі. Тобто один депутат, він мало що вирішує. Для того, щоб приймати рішення, потрібно 226. І виходячи з того, що в коаліції ми вже розуміємо, що буде всього лише 3 політичні сили, це «Слуга народу», «Голос» і «Батьківщина», то потрібно голосувати за кандидатів від «Батьківщини»,
Тому що інші кандидати, які не входять в цю трійку, вони не будуть членами коаліції, нічого не будуть вирішувати. Будуть два бюлетені. Один за партійні списки, де «Батьківщина» знаходиться під номером 3, а другий – це мажоритарники. Потрібно знаходити кандидата, де написано, що він від «Батьківщини», і голосувати за нього. Це буде принципова і послідовна позиція. А вже представництво інтересів округу вже буде справою не лише цього мажоритарника, а всієї команди від Дніпра, яка у нас є сильною, цілісною, дуже рознобарвною і фаховою. До речі, нещодавно депутати проголосували за пропорційну систему. Власне, вже наступних виборів радше за все не буде мажоритарки. Як «Батьківщина» до цього ставиться? Ми з самого початку були проти мажоритарної системи. Ми вважаємо, що це певне джерело корупції і певний механізм, за яким корумповані представники великих корпорацій, агрохолдингів там, і так далі потрапляють у Верховну Раду. Тобто мажоритарна система вже заздалегідь закладає в себе корупційну певну логіку і корупційну певну складову. І ми разом зі «Слугою народу» подавали законопроєкт в Верховній Раді і голосували за нього про те, щоб відмінити мажоритарну систему і зробити нормальну демократичну систему виборів, відкриті списки або хоча б закриті списки. Але діючий парламент, так як він складається з 225 мажоритарних депутатів, повністю провалив цей закон. І що я хотів би зазначити? Що, на жаль, якщо ми не змінюємо закон, а просто змінюємо склад парламенту, то нічого не поміняється. Просто люди повинні розуміти, що 225 мажоритарників все ж таки зайдуть до парламенту. І це буде повторення, абсолютне повторення, тобто того парламенту, який ми бачили всі ці 5 років. Але, слава Богу, прийнятий вже новий закон про вибори. І наступні парламентські вибори пройдуть по відкритим спискам. І це вже буде абсолютно інша якість Верховної Ради, коли ці вибори пройдуть. У нас лишається буквально декілька секунд. Ви йшли на вибори під гаслом «Любимо Дніпро, обираємо Батьківщину». Що на практиці означає це гасло? На практиці це гасло означає, що наша команда «Батьківщини» від Дніпра – це всі молоді люди. Наш середній вік – це 34 роки. Ми всі дніпряни, ми патріоти нашого міста. Значить, ми дуже любимо наше місто. І ми в цілому взагалі займаємося політикою і йдемо в політику, значить, і до Верховної Ради в тому числі, для того, щоб захищати інтереси нашого міста. Бо боляче дивитися на ту екологічну катастрофу, яка твориться в нашому місті. Боляче дивитися, що багато проблем, які є, не вирішуються. Що на такі речі, як на аеропорт, на будівництво окружної і так далі, не вистачає коштів. І що центральний бюджет не виділяє кошти для Дніпра. Я наведу просто один приклад. Якщо можна коротко, так часом. Хмельницька область є в 4 рази менша, ніж Дніпропетровська область. Але на будівництво доріг, наприклад, вони отримали там в 5 разів більше в 2018 році субсидій з державного бюджету, ніж Дніпропетровська. Вінницька область, звідки був наш президент бивший, вона в 4 рази менше, ніж Дніпропетровська. Але, наприклад, за програмою підтримки тваринництва Вінницька область отримала 1 мільярд гривень, а Дніпропетровська область отримала за тією ж статтею по тій же програмі 72 мільйони гривень. Не може така велика, сильна область, таке велике, сильне місто, як Дніпро, бути там, я не знаю, на останніх якихось ролях в нашій державі. Тому ми повинні зробити так, щоб справедливо ресурси нашої держави розподілялися і Дніпро отримував ті ресурси,
на які він заслуговує за історією, за розміром, за значущістю і так далі. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом до Верховної Ради України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Мгером Куємчаном. На все добре.